З п'ятниці до обласної клінічної лікарні імені Мечникова привезли 12 поранених бійців. Зокрема, у понеділок доправили іще двох. Більшість з них у тяжкому стані і поки що знаходяться в реанімації. Медики розповідають, після нетривалого затища роботи знову стало багато. Довелося перейти у посилений режим чергування. Майже у всіх бійців, що прибули до стаціонару з передової, мінно-вибухові травми і значна втрата крові. Все бойцы, которые поступают в больницу Мечникова в последнее время, не все, на 90%, на 95% поступают из кровопотерей. Все они нуждаются в крови. Всех мы потихонечку подпитываем кровью наших доноров. Слава Богу, кровь есть. Мы можем переливать без ограничений, без всяких. И благодаря этому они быстрее идут на поправку.